В эфире совместный проект Радио Крым Реалии и первого канала Украинского радио. Слушайте Радио Крым Реалии на средних волнах. Частота 549 кГц в 7.30 утра и днем в 12.10. Теперь мы с вами 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Радио Крым Реалии 105 и 9 FM. Крымчане имеют право знать. Приветствуем слушателей, настроившихся на самую крымскую волну. В эфире радио Крым Реалию микрофона Татьяна Курманова. Вы можете нас слушать 7 дней в неделю круглосуточно на частоте 105 и 9 ФМ. Кроме того, каждый день у нас работают для вас телефоны прямоэфирной студии 8800 10 06 926. Если вы находитесь в Крыму 044 490 2905, набирайте этот номер, если вы на материковой части Украины. Тема дня. Сегодня будем говорить о вступительной кампании 2018, что нужно знать крымчанину вступительной кампании ВУЗа материковой Украины, какие документы нужны крымскому абитуриенту для поступления и можно ли поступить в украинский вуз на условиях анонимности. Все эти вопросы обсудим в ближайшие 25 минут после того, как напомним вам в нашем сюжете, с какими трудностями сталкиваются крымские абитуриенты. Крым в центре внимания. Крымские абитуриенты смогут поступить в вузы материковой Украины по упрощенной процедуре. Теперь предоставлять сертификат о внешнем независимом оценивании паспорт и аттестат не обязательно. Трудности с поступлением крымчан в вузы материковой Украины начались после аннексии полуострова. Школьные аттестаты, которые предоставляют выпускникам полуострова с 2014 года, считаются недействительными, поскольку на материковой Украине не признают документов российского образца. В 2016 власти Киева уже пытались облегчить крымчанам процесс поступления в ВУЗы. Тогда абитуриентам из Крыма предоставили возможность пройти дистанционное обучение в украинских школах, а затем подать документы на прохождение независимого тестирования по электронной почте. Кроме того, для абитуриентов из аннексированного полуострова предусмотрены квоты. В 2017-м крымчанам выделили 2600 бюджетных мест. В этом году ожидается примерно столько же. Однако, по мнению главы Центра гражданского просвещения Альменда Валентины Потаповой, финансовый вопрос все еще остается существенной проблемой на пути к получению образования на материковой Украине. В эфире радио Крым Реалии Потапова рассказала, крымчане имеют право на бесплатное общежитие. Однако эту льготу вузы предоставляют неохотно. Она добавила, студентам и без того нелегко научиться рассчитывать свои финансы. Сложность в том, что дети, которые приезжают в Украину, им тяжело перемещаться вот этим маршрутным транспортом туда-обратно, и могут они поехать только на длинные каникулы, просто к маме поехать за баночкой варенья на субботу-воскресенье не получается. Однако мы разговаривали с представителем Минжлиса о создании некого такого, знаете, фонда поддержки крымчан, вот именно поддержки студентов, когда вот студент неправильно рассчитал там, например, свой бюджет, ему просто не хватает на еду. И тогда вот в таком фонде он может там взять какой-то бесплатный кредит. Также Потапова добавила, помимо материальной поддержки, крымчане нуждаются в моральной поддержке. Она рассказала, сейчас Центр гражданского просвещения Альменда ведет разговоры с волонтерами и службами, Которые могли бы в дальнейшем оказывать крымским студентам психологическую помощь. Крым в центре внимания. В эфире радио Крым Реалию микрофона Татьяна Курманова. Сегодня говорим о вступительной кампании 2018. У нас в студии гостья Светлана Критович, начальник сектора перемещенных вузов Департамента высшего образования Министерства образования и наук Украины. Здравствуйте. Доброго дня. Поговорим и, возможно, развенчаем мифы сегодня да, об образовании, о вступительной кампании и, собственно, поговорим об упрощенной и обычной процедуре поступлений. Ну вот для начала давайте, наверное, расскажем о том, Чем отличается вступительная кампания 2018 от прошлого года, какие, возможно, є глобальные изменения? В цьому році, в-третьих, будет запроваджен вступ крим, кримчан через освітні центр Крим Україна. Ми розпочинали три роки тому, і аналогів такі такої такого вступу не було в світі. Про всяк випадок нам вони були невідомі. Ми це е, придумали, що називається під саму вступну кампанію 2016 року. Напомніть, вкратце образовательного центру е, образова... образов... Освітні центри Крим Україна. Вони тоді в 2016 році було створено їх на базі 12 вищих навчальних закладів, Закладів в різних регіонах України: Львів, Київ, Херсон, Харків, Дніпро. Про Запоріжжя і е, давалась можливість кримчанам, які е, отримали освіту, повну загальну середню освіту в Криму, вступати через освітні центри без складання зовнішнього незалежного оцінювання. Бо головною проблемою було саме це зареєструватись на ЗНО, пройти ЗНО, доїхати, по-перше, складати його, І щоб е, полегшити цю ситуацію, були створені це, ці освітні центри. В 17-му році ми удосконалили їх роботу, і до речі, їх вже було 35 Завдяки прийнятому закону змін до закону про вищу освіту. Там було запроваджено те, що в чотирьох областях Херсонська, Запорізька, Миколаївська, Одеська. Всі вищі беруть участь у роботі освітніх центрів, і це було ще плюс тисячу місць додаткових квоти. Тому у нас в сімнадцятому році квота, на відміну від шістнадцятого, 16 в 16-му це було півтори тисячі місць, uh -huh. в минулому це було 2600, як було зазначено в сюжеті. Uh -huh. І головні головний головні зміни в цьому році стосуються лише строків вступної кампанії, з того, що були зміни в умовах прийому. А ідея залишається сама така ж, тобто. Кримчани, по-перше, вони можуть вступати на загальних підставах, тобто зареєструватись на екстернатну форму навчання в до школ, як правило, це в Херсонській області, здобути там повну загальну середню освіту. Подати документ атестат, атестат, атестат українського зразка і складати ЗНО і вступати в будь-який виш України. В цьому році вони мають передавати 9 заяв право до, до максимум, максимум за чотирма спеціальностями. Тобто кількість вишів, хоч 9 вишів. На одну та, ту саму спеціальність можуть подати всього 9 заяв. А... Інша процедура, це як ми її звикли називати, це спрощена процедура. Спрощена процедура вона стосується в першу чергу тих дітей, які отримують освіту повну в цьому році, але потрапляють під цю категорію ті, хто отримали після 2014 року, але не змогли виїхати з Криму. Вони таким чином звертаються до освітніх центрів. Я нагадаю, що їх в цьому році вже буде знову ж таки 35, Заповнюють так звану освітню декларацію, де переписується те, що у них зазначалось в тому документі, який правильно зазначалось, що він не є дійсним, його не визнають. Той атестат, який видають, їм. зазначають декларації перелік цих дисциплін. Їх направляють до загальноосвітнього навчального закладу, тобто до школи, де вони складають два екзамени: українська мова і історія України. І Повертаються у освітній центр той виш, де вони подавали цю освітню декларацію, складають ще один екзамен, той, який є профільний за тією спеціальністю, яку вони обрали, і беруть участь у конкурсі на місця, які фінансуються за кошти державного бюджету, тобто оці квотні так звані місця. Я хотіла взводно точніше. Тобто, якщо у кримського абітурієнта не офіційного вода українського свидетельства об окончанні школи, ні свидетельства за 9 клас, ні 11, це не є проблема, поскольку можна обратитися в образовательне. Вони приходять, заповнюють освітню декларацію. У них на на руках може не бути українського паспорта, у них не мож, може бути тільки свідоцтво про народження. На підставі цих документів вони подають оцю досвідню декларацію і відповідно заяву на участь у конкурсі на квотні місця. Угу. Якщо вони кримчани переїхали, наприклад, ще до 1 січня в Україну, вони ще подають довідку, проти яка називається довідка переміщеної особи. Угу. Ну тобто показують тим самим. Хочу зазначити те, що ми говорили, і тому, що ми знаємо, що є якісь такі санкції там. Для родин дітей, які вибрали навчатись в Україні в минулому році, вперше було запроваджено. В цьому році так само буде. Будуть призвища абітурієнтів через освітні центри, які вступають, шифруватися. І в загальному доступі їх не буде. Це дуже важливий момент. Ми відгукнулись на запити громадських організацій, пересічних громадян і створили таку умову, яка, скажімо так, захищає абітурієнтів з Криму. Тобто не буде нідех фамілій, можна да. бути спокійним за те, що ця інформація може бути розпространена. Ви говорили о 2600 да, бюджетних мест угу. в прошлом році, Сколько запланировано в этом? Ще пл планування тільки Ще розпочалось, тому буде. що немає постанови про державне замовлення, так таке інше. Ми об обов'язково оприлюднимо в розрізі навчальних закладів, освітніх центрів цю інформацію. Но я впевнена, що не буде менше ніж в минулому році. Угу. Одразу хочу звернути увагу. На те, що інформацію про освітні центри, про ті спеціальності, за якими готують в цих навчальних закладах, контакти, загальноосвітні заклади, які приєднані скайп, там все вся інформація розміщена на сайті Міністерства освіти і науки України і доступна освіта. Нам до речі дуже серйозно допомагає громадська організація фонд відкрита політика. І створюють вони дуже велику таку роботу проводять. І наразі зараз я знаю, що і керівник цього фонду знаход, знаходилась в відрядженнях і перевіряла і створювала умови саме інформаційну цю кампанію допомагає нам проводити. Бо в цьому сенсі Міністерство освіти обмежені має можливості, і ми закликаємо всіх нам сприяти в тому, щоб ми донесли цю інформацію, ті умови, які ми створюємо для кримчан, саме туди, де її мають почути. А если говорить о сроках, да, нужно, наверное, сказать, когда будут образовательные центры, до которого періоду работает, ну и сама вступительна как ограничена, чтобы крымча... крымские абитуриенты помнили, какой у них есть люфт, чтобы подать документ. Це дуже серйозне питання. Я дякую вам за нього, тому що ми маємо звернути увагу. Говоримо про те, що центри будуть роб... працювати з 4 червня до кінця вересня, до 28 вересня. Але е, після від, е, дати, яку зараз я на яку зверну увагу, вони будуть бр приймати документи і зараховувати кримчан лише на контракт. А от для того щоб вступити саме на ці квотні місця, е, кримчани мають подати, значить, якщо вони вступають на навчання за освітнім рівнем бакалавр е, на, на бюджетні місця, мають подати документи до 20 липня, і зарахування відбувається до 26-го. Чому тому, що потім ці квотні місця вони йдуть в загальний конкурс на всю Україну і розкидаються, і тому що ви, мабуть, чули про те, що у нас існує широкий конкурс зарахування на місця державного замовлення. Гроші ходять за студентами, за найкращими студентами, і таким чином, ми можемо просто вже не побачити цих бюджетних місць. Вони просто їх отримують бюдж... діти, які вступають з високими балами. Uh -huh. Тому оцей дедлайн для бакалаврів. 20 липня на бюджет це треба пам'ятати, і на це треба звертати увагу. Є окремий момент щодо вступу за на навчання до коледжів. На навчання за освітньо освітньо-кваліфікаційним рівнем молодшого спеціаліста. Там терміни в цьому році трошки змінено на відміну від бакалаврів. Угу. І тут також я звертаю увагу у коледжі, тобто на навчання за освітньо освітньо-кваліфікаційним рівнем молодшого спеціаліста, на базі 9 класів, якщо дитина вступає. Останній термін прийому документів за державним замовленням це 14 липня. Зарахування відповідно відбувається 30 липня. Якщо дитина вступає на основі 11 класів, тобто за тестатом, це, до речі, є такий момент підстраховочний, якщо вони не встигли до університету подати, то у коледжі перше з серпня останній день подачі документів на бюджет, ну і зарахування там восьме. Напомню, що в студії радіо Крим Реалі говоримо з Світланою Критович, начальником сектора переміщення вузов департаменту Министерства образування Міністерства образування і науки України. Хотіла у вас уточнити один момент. Вот 2600 бюджетных мест в прошлом году було виділено. Всі ли они були кримчанами заповнені? Ні, на жаль, ні, тому що значить через освітні центри. Я звертаю на це увагу. Це не всього вступила кримчан, да, да, да. а саме тільки за спрощеною процедурою вступило 206 осіб. На відміну від позаминулого року це більше трошки, але е все одно ми хочемо провести таку роботу. Ми проводили спільне засідання на Херсонщині з представником президента Автономної Республіки Крим. Ми залучаємо всі можливі неможливі, щоб тому, що кримчани просто не знають про таку можливість. І ми звертаємо увагу на те, що в принципі вступати до цих вишів, це по-перше, виші непогані. Це не те, що там щось там таке. Це національні університети різного спрямування. Ми намагалися охопити абсолютно всі спеціальності, які потрібні, які є на ринку освітніх послуг. І е, вищі навчальні заклади вони також розміщують свою інформацію. Просто е, абітурієнти з Криму мають також провести якусь свою роботу, якийсь такий моніторинг. Ми знаємо, наприклад, що сайт міністерства під час вступної кампанії блокується. але сайти є в навчальних закладів. І, можливо, ще розпочинати треба не в червні моніторинг, куди Немножко можна. моніторінг, раніше. із анонімайзери в тому числі Абсолютно, для того, щоб точно. Да. підготовлені постері. роздаються зараз. Я знаю, що розміщуються ці постери на Чингарі, тобто на КПВВ оці, на з залученням угу, нас ми угу. спільно, але головна тут фонд відкрита політика. Вони провели певну роботу, але ми спів... цю інформацію надавали їм. В них залучали відповідні кошти, за що ще раз подякую. <гум> особливо. А от скільки, на, не знаю, можливо, ви вважаєте, на да, комерцію поступило студентів? Ви знаєте, тут є момент такий. ми говорили про шифрування. Угу. І ми говорили про те, що кримчани, які які навіть вступають оці через екстернатну форму ЗНО, вони показують вже прописку тут тимчасово. Чи на Херсонщині, чи де вони? І ми не ставимо змуто Розумієте, коли ставити на важелі необхідну нам статистику. Або безпеку цих дітей, то, мабуть, безпека все одно перевагає, і нам ми єдине, що можемо говорити там про кількість переміщених осіб, завдяки там такі питання задавати. Бо є все ж таки йде війна, і, можливо, через деякий час, коли все закінчиться, ми тоді стовідсотково з вами дамо відповідь на всі ці питання. Наразі зараз ми чітко в цифрах не можемо говорити. Ми створюємо мову. Єдине, що хочу зазначити, от що точно від. 100%. В середньому кожен освітній центр приймав, ну, скажімо так, десь біля тисячі дзвінків. Освітні центр, тобто відбувалися якісь консультації, розказувалося так, як ми з вами обговорюємо. Ну, приходили вступати за спрощеною процедурою так, а на загальних підставах вони їхали в різні регіони України. А оці цифри щодо звернення в освітніх в освітні центри багато про що говорять. В эфире радио Крым Реали говорим со Светланой Критович, начальником сектора перемещенных вузов Департамента высшего образования Министерства образования и науки Украины. У микрофона Татьяна Курманова. Важные события, спорные заявления, последние новости, горячие темы. Все это в прямом эфире с 7 до 10.00 в эфире самого крымского в мире радио. Радио Крым Реалии. Итак, у крымских абитуриентов есть три пути поступления в украинские вузы. Три или два. Все-таки упрощенная система, обычная система, то есть три вступительные экзамена и результаты Ну, я б сказала все ж таки два шляхи. Да. Це uh -huh. загальний, uh -huh. загальний шлях, який може, і шлях через освітній центр. От ось в освітніх центрах на ці квотні місця, там вони можуть брати участь у вступі на ці квотні місця і ті, що складали зовнішнє незалежне оцінювання. Але, наприклад, вони отримали результати, які бачать, що вони не конкурентно здатні. Вони приходять до цього освітнього центру і беруть участь у загальних і майже то відсотково є гарантія, що вони в сту... В сту... прийдуть на навчання до цього навчального закладу. Хочу зауважити ще один момент щодо того, яка програма української мови і так, і так далі. Зазначають в загальноосвітніх навчальних закладах, що там і є спрощена програма з українською мовою, тобто максимальне сприйняття сприяння їх вступу. Є питання, і саме кримські студенти бояться того, що є українська мова історія України. І тут я хотіла б заголосити на чому? Що є онлайн-курси. І на сайті МОН, Я знаю на сайті навчальних закладів розміщується посилання знову ж таки. Фонд відкрита політика на своєму доступна освіта. Розміщені онлайн-курси і зазначаємо без реєстрації. З української мови історії України, тобто, для того, щоб стати студентом, все ж таки треба зробити якісь зусилля. І в цьому сенсі, враховуючи те, що навчання в наших вишах відбувається українською мовою, українську мову треба скласти на вході. Так само, якщо вступали вони до інших регіонів, наприклад, до інших, в інших країнах, Вони складали мову державно обов'язково, вони її мали б знати. Ну і язик ведення, собственно говоря, образування yeah. да? і на Мы в нашем сюжете упоминали об обеспечении даже жильем общежитиями. Mm -hmm. Есть ли тут преференции для крымчан? Ви знаєте, ну у нас в цьому сенсі вищі автономні і плату за навчання встановлюють вони самі. І дійсно, відповідно до постанови, яка говорить про державну цільову підтримку, в тому числі переміщеним особам, там надається. Там говориться про те, що в закладах професійної технічної освіти абсолютно безкоштовне проживання в гуртожитку, а вищих навчальних закладів частково. Плата за гуртожиток, як правило, їм зніма... знімають десь відсотків 50. Повністю забезпечити 100% плату можуть дозволити собі тільки такі національні виші. деякі дійсно приймають кримчан безкоштовно. Але проблема певного сенсу є, і як зазначила представниця Альменди, в тому сенсі, що можливо треба звертатись до громадських якихось організацій, шукати інші джерела фінансування. Проживання в тому числі у гротожитку, можливо, ну і допомоги матеріальної кримчанам. Еще уточнение остается у нас несколько минут. В крымских СМИ, да, в многих российских СМИ говорят о том, что Министерство образования Украины не особо способствует тому, чтобы крымчане поступали в ВУЗы. И что ну, муссируется активно миф о том, что не очень хорошего качества эти университеты, которые, вот, перечень которых есть, да, существует для поступления по этой схеме вами описанной. Какі ці вузи, да, какой у них ніхторів акредитації можливо, да, і uh -huh. от переміщений там Кримський 1 да, це вот ТНУ Да, Таврійський національний університет, який зараз розміщений в місті Києві, фактично він другий рік поспіль здійснює свою роботу в Києві, об'єднаний він з Академією Муніципального управління, тим самим і здобути і гуртожиток має, і додаткові навчальні корпуси. Наряду з цим університетом я хочу зазначити, давайте я просто їх назву, і ви самі зрозумієте, наскільки безпідставні такі закиди: Львівська політехніка, Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана, Херсонський національний технічний університет, Херсонський державний університет, Запорізький національний університет, Запорізький національний технічний університет. І список можна продовжувати там, як, як сказала, їх 35. Але все це навчальні заклади з, з такою неслабою історією існування, з традиціями. І навчальні заклади визнані, визнані в світі взагалі. Тому такі заклади, ну це абсолютно абсурд. І ми говорили з вами перед початком передачі, що є таке поняття, як російська пропаганда. І дуже важко дійсно, отак, в рамках правових. З нею, з, з нею якось її пересилити, але я думаю, що разом з вами, разом. З громадськими організаціями Ми маємо достукатись до кримчата. Кстати, пропаганду моніторити. От ранше росіяні активно говорили, що вот преференції для кримських абітурієнтів є представляли вузи зразу після анексії список, який безплатно приймали сі час, як Ми моніторимо цю інформацію. І якщо в 16-му році щось там, якісь квоти вони надавали, в 17-му нічого такого вже не було. Вступати можна вступати можна було до російських вишів лише за результатами ЕГЕ і вступними випробуваннями. преференцій вони випробування. Ні в Українських в Українські вузи вони можуть поступити. з Благодарю вас большое, Світлана Критович, начальник сектора переміщених вузов департамента вишого образования міністерства образования і науки України, говорили об особенностях вступительної кампанії двадцять вісімнадцять. Как обойти блокировку Крым Реалии? Не удается получить доступ к сайту Крым Реалии? Скачайте и установите программу «Псифон» через поисковик, на компьютер или смартфон. Когда соединение установится, заходите на нужные сайты через обычный браузер. Крым Реалии. Крымчане имеют право знать.